немає у кого і запитати. Інна каже, мабуть, обідня перерва. Але нам немає коли чекати, шукайте. Таке свято, а книг про нього мало. Ми доки не знайшли жодної. Я не пропущу це найстрашніше свято. Ми повинні дізнатися про нього все. Так, щоб нас ніхто не міг налякати. Нас ніхто, а ми як вийде. І тоді страшна відьма витягла чарівний амулет у вигляді скелету і занурила його у зілля, яке кипіло у її казані. Та я це знаю, вона його потім з'їсть. Це не страшно. Ось мене послухайте. Ну добре, слухаємо. Із темного лісу, коли вже всі спали, вийшла маленька дівчинка. І враз її оточили злющі вовки. І вони її з'їли. Так? Теж мені страшна історія. Ні, бо дівчинка посміхнулась, і вони побачили, що в неї зуби страшніші і гостріші, ніж вовків. Завили вовки від страху. І пішли вчити уроки. Дівчата, якщо не вмієте розповідати, то не беріться. Мене слухайте. Цього ранку людоїд прокинувся дуже рано. Ти про Шрека хочеш розповідати? Яка частина? Перша, друга чи третя? Дійсно, давайте без мультиків сьогодні, дівчата. Дослухайте. Сьогодні він вирішив поласувати десертом. Та ну, коли вже буде страшно? І мені скажеш, коли вже боятись? В цей день межа між світами тоншає. Тож мертві можуть потрапляти в цей світ, а живі зазирати в майбутнє і спілкуватися з мертвими. А якщо вони прийдуть до нас? Хто? Мертві. Навіщо? Щоб поспілкуватися. Ти хочеш з ними спілкуватися? Не дуже, а ти? А я геть не хочу. А вони ні в кого не питаєш. І тут земля розійшлася, і з-під неї вилізло воно. Воно було настільки страшне, що його боялись усі. Ага, навіть само себе боялись. Дурничка, от послухайте мене. Дівчинка йшла вузенькою стежкою, яка вела через кладовище. Все тіло її трусилося від страху, але вона повинна була принести ліки для бабусі. Це червона шапочка, 100 пудів, я вгадала з 3 слів. У нас тут що до коли, чи що? Що ти відгадала? Все так гарно йшло, навіть я приєдналася. Ти теж могла приєднатися. Кому це я говорю? Нечиста сила, цукерки або життя. Прикольно, але страшно. Потрібно створити відповідну атмосферу. Потрібно щось тут знайти. Сходи, ми маємо підготуватися до зустрічі з ними. З ким? З морцями, бо вони прийдуть поспілкуватися. Я собі це уявляю, а стресесю. Може, не потрібно? Ти ж пам'ятаєш, що він говорив? Що? Що не запитує твого дозволу. Нарешті ми зрозуміли цю серйозність даної ситуації. Ми маємо пережити це страшне свято. Якщо добре підготуємось, то переживемо. Може, ще когось врятуємо. Гайда, шукати все і репетирувати. Козак! Давайте щось про привидів, про них сьогодні ще ніхто не розповідав. Привидів не існує, усі прекрасно це знають. А людоїди існують? Чи про кого ви там ще розповідали? Слухайте, і настав час війни між добрими та злими привидами, але не всі знали, як їх розрізнити. Хіба що по страшних зубах і плямах крові на одязі. І от злі привиди почали перемагати, а наступними мали бути
Люди. Так, люди знали, що якщо злі привиди переможуть добрих, то вони візьмуться за них. Люди почали ховатись і думати, як їм врятувати своє життя. Але злі духи наближались все ближче, ближче і ще ближче. Ми прийшли зі світу мертвих, щоб поспілкуватись з вами. А хто злякається нас, залишиться з нами назавжди. Хто готовий залишитися у царстві мертвих? Не бачу рук, де бажаючі? Цукерки або смерть? Мені здавалося, що вони розповідають страшні історії. І мені так здавалося, що вони нічого не бояться. Окрім трьох дітлахів, які готуються до Хеллоуїна.